літа розпочинається сезон купання. На столичних пляжах все більше відпочивають і рятуються від спеки у холодній воді Дніпра. Ми запитали у людей, які правила безпечної поведінки на воді вони знають. Я знаю, є у нас лайфгарди на пляжах, мають десь бути. Ну, тут не видно. В принципі, найперше їхніх свистків слухатись. Я пам'ятаю, на гідропаркові вони є. Ну, ще в обід не виходити, в самий полудень на сонце. По-перше, не запливати за буйки. Тобто, якщо якісь обмеження по глибині, його потрібно суворо виконувати. Ніколи не потрібно входити в воду в стану алкогольного оп'яніння. Після їжі не залазити в воду. П'яним не залазити в воду. Без головного убору не залазити в воду. На жаль, кожного року маємо невтішну статистику, адже в водоймах гине велика кількість людей. Хочу звернути увагу щодо статистики відразу. Спочатку 2019 року у нас в Києві на водних об'єктах загинуло вже 22 людини. Якщо порівнювати з минулим 2018 роком, з аналогічним періодом, то це 19 людей. Тобто купатися краще в облаштованих для цього містах, щоб там були буйки, рятувальні пости в обов'язковому порядку, щоб там були. І цей пляж був офіційно дозволеним владою, де можна купатися. Фахівець служби з надзвичайних ситуацій розповідає про причини нещасних випадків. Це вживання алкогольних напоїв, недотримання правил безпеки, а також хочу звернутися до батьків, аби вони постійно слідкували за своїми дітьми, не відпускали їх до водойм. Якщо раптом ви помітили людину, яка тоне, телефонуйте на 101. Все час зі служби порятунку будуть їхати водолази. Олександр Макушенко розповів, як діяти, коли починаєш тонути. Ви знаходитесь у небезпеці, наприклад, ви починаєте тонути, то хаотично не треба робити ніяких лишніх рухів, краще там помахати руками, якісь викрики на допомогу зробити, аби вас почули, побачили. І коли на допомогу до вас уже хтось підпливає, щоб вам допомогти, не чіпляйтеся за цю людину, адже ви можете свого рятувальника піднести також за собою на дно. Рятувальники проводять профілактичну бесіду з населенням щодо дотримання безпеки на воді. Ходять по пляжах, роздають листівки попереджувального характеру та розповідають, як потрібно діяти, коли людина перебуває у небезпеці.